Всім привіт з Walmart магазину. Кішечка нова і нові покупки потрібні. Хто не знає, у нас з'явилася кішечка новенька. В минулому відео можна переглянути. І мені треба тільки дещо докупити. У нас в більшості все є, але треба, вона поки що звикає. Тому вночі спить в гаражі, в гарних, в теплих, зручних умовах. Вдень ще в хаті, потрішки її знайомимо з нашими котиками. І потрібно мені пісочок купити їй і лоточок новий. Ото дивлюся, що тут можна вибрати таке саме не дуже. Ось, 4,98 такий лоточок. Досить. Ще потрібно наповнювач в цей лоточок взяти якийсь. Зараз щось виберемо. 5,48, ось такий 9 кілограм. Так, ще якісь паштети для котенят візьму, тому що суху їжу вона щось не дуже хоче, а паштет їй гарно заходить. Казали, діти, візьми якусь іграшку нову, тому що є м'ячик тільки і якась мишка. Тут є такі маленькі в вигляді ківі, апельсинок, лимончиків. Не знаю, вона з м'ячиком гарно грається. Думаю, можливо, їй таку щіточку ще взяти. Чи яку, не знаю. У нас така для більшого кота професійніша, а вона така ще мацьопінька. То, можливо, я їй якусь би ще взяла іншу щіточку. От є така вигідна пропозиція. 12,82 за 24 консерви таких для кітен. Кітен – це кошеня. Ще лопаточку згадала, що не знаю, де наша. Ну все, для кіцюні скупилася. Ще, можливо, в Dollar Tree заїду, тому що іноді там можна дещо теж знайти для питомців. А зараз їду помити авто. Тут ми на таку маємо безлімітну автомийку, щомісяця оплачуємо. І тут можна також попилососити собі всередині зразу. Гарно все повитирати ганчірочками. Чекаємо, що нам відкриють шлагбаум. І тут швиденько якось всі авто рухаються. Завжди дають безкоштовно ці такі запахи, які вішають на дзеркало в авто. Я не беру ніколи. Тому що я не переношу цих запахів, мені зразу погано робиться в машині. Брендон свій трак бере, але коли ми їдемо його траком кудись, то він знає правила, знімає цю ванючку, як я кажу, тому що просто я не можу. Мені настільки недобре від тих запахів, що я вам не можу передати. Що потрібно на нейтральну передачу не забути переключитись, і запропонувала, звичайно ж, мені запах, який я ніколи не беру. І їдемо. Зараз кілька секунд і ми чистенькі, але я сьогодні хочу почистити всередині, попилососю тут гарно, витираюся, поки я сама, дітки з Брендоном вдома.
йдемо пилосувати і протирати. От прям туди запаркуюся собі крайній. Бачите, є пилососи ось так для кожної машини, для з різних боків. Там ганчірки також можна взяти. Тут є ще така станція, де коврики можна піти резинові помити. Все дуже зручно. Беруся до роботи. Перше, я, за скільки їжджу авто, маю такий fuel level low, означає, що дуже низький рівень палива, і якраз їду на заправку Sheetz. 3,29, я в штаті Західна Вірджинія. В Пенсільванії самообслуговування, тому що я знаю, в деяких штатах потрібно чекати, що хтось вам допоможе заправитись. Спочатку карточка, яка нам на 3 центи дешевше дозволяє за галон. І тепер карточка, якою оплачуємо. Поїхали. Потрібен повний бак сьогодні. Скажу вам остаточну ціну. От, прошу дуже. $70, 21 майже з половиною галон. Беремо обов'язково чек. Такі-то справи. Заїхала ще в $3 магазин, де все по $1.25. І завжди йду, думаю, хоч би купити тільки те, що планую. А то завжди з цього магазину виходиш з більше, ніж планувалося. Вже осінню тематику починають в липні виставляти, то вам не жарт. І отак ідеш і дивишся, щось для саду-городу. Та й вже щось знайдеться, що тобі потрібно. І жодного разу не годен пройти. От прошу до гладіолуси, 3 цибульки, $1.25. Це добра ціна. Є такі кольорові, але не зрозуміло, які вийдуть. Ну, я такі якісь вишневі, здається, вже садила. Листочки є, але я пізно посадила, цвісти будуть пізніше. Горшочки є, але я йду подивлюся туди, де для киць. Що там для киць ще можна взяти. О, котики-муркотики. Відділення для них ось тут. Але що потрібно, не зрозуміло. Ніби все взяла, але бачите, де я тільки що бачила цю лопаточку. Я в Walmart купила 98 центів, а тут вона $1.25. Так що не завжди вигідно, потрібно приглядатися, але якщо іншого вибору нема, то звичайно, що не така дуже вже різниця. Ну, нічого такого не бачу, що би ще потрібно було. Щось для собак всього більше є, а для котиків менше. Але це як який $3, в деяких більше для котиків. Я думала, можливо, якщо тут щіточку за $1.25 знайду. Є собачі такі великі, а котячих нема жодної, не бачу жодної. Так що поки будемо так, з тим, що є. Тих забавок також ніяких не беру. Ну, вдома любий папірчик від смаколика, цукерка даєш, і воно бігає, ще більше радість, ніж від чого. Ось такі риби. Ух, яка карась. Чи що там таке? Це що? Якесь пюре в таких стійках. Такі. Не, то нема потреби брати. Оце хіба крапельки такі для кліщів і бліх. Ну, це пізніше, вона поки
в хаті в нас. Як вже вийде на вулицю, то тоді будемо тим займатися. Ну, а так що все можна тут придбати на першу пору, навіть шкарпетки і косметика, і смаколики, і декор. Але, кажу, не завжди тут дешевше. Тому не затримуюся, ще мені потрібно по молоко поїхати в продуктовий магазин. Іду на вихід. Під'їжджаю додому, і в нас якраз служба місцева. Обочину стрижуть. Ми якраз тільки думали з Бреденом, коли ж то вони почнуть це робити для нас. Нарешті. Щодня виводжу кішечку нашу Кукі сюди на прогулянку, щоб вона звикала. Вона розглядає пташок, всяких мушок. І тут, бачу, десь дивиться. А там Біскіт прийшов поїсти. Також таким не дуже добрим поглядом дивиться, але здалеку дивиться, а вже як ближче, то трішки шипить. Ну, але не нападає, це вже добре. А ці, як завжди, все цікаво. Мушки цікаво, жучки цікаво, пташки цікаво. Все цікаво їй. Любопитна дуже кицюня. Хочу ще з вами поділитися, які я випробовую робити міні-букетики з сухоцвітів. Ну, лаванда своя, та, на жаль, в мене тільки один кущик і багато не зібрала ще. Але пробую, можливо, як варіант, навіть щось таке. Бачила інші, хто продають на ярмарках квіти, схоже, роблять, і, можливо, теж буду поки що для себе і на подаруночки виготовляю, тому що багато лаванди немає. Потрібно досадити, і такий захоплюючий момент мені подобається. Пишіть свої відгуки, як вам такі букетики. Пахнуть дуже гарно. На сьогодні з вами прощаюся. Всім вдячна за перегляд. Мирного всім неба, здоров'я міцного, і побачимось у наступному відео. Місце на ябо.